У мережі з'явився другий сингл Гвен Стефані з її майбутнього третього альбому. Композиція отримала назву «Spark the Fire» і була спродюсована Фарелом Вільямсом. Новинка послідувала за треком «Baby Don't Lie», який, на жаль, не зміг дістатись гарних місць у хіт-паради. Багато блогерів вважають, що саме тому співачка вирішила видати наступним синглом «Spark the Fire», адже композиція нагадує один з найуспішніших її хітів «Call a Back Girl», який також був записаний із Фареллом. На даний момент у мережі вже з'явилась обкладинка релізу, а на церемонії American Music Awards був навіть показаний тизер кліпу. Режисером виступила Софі Мюллер, із якою Стефані співпрацює уже багато років. Нагадаємо, третій альбом Гвен Стефані поки не отримав назви. Очікується, що платівка надійде у продаж на початку 2015-го. Емінем представив на суд шанувальників мікстейп, який включає 66 пісень, пов'язаних з його творчістю. У компіляцію увійшли треки, які не потрапили у збірку «Shady 15», приурочену до 15-річчя лейблу «Shady Records». Крім самого Емінема, на мікстейпі є треки 50 Cent, Snoop Dogg і Jay-Z. Послухати їх можна за допомогою спеціального плеєра абсолютно безкоштовно. До речі, приємна звістка – збірник «Shady 15» вже надійшов у продаж. На двох дисках вийшли кращі треки Емінема і артистів його лейблу, а також абсолютно нові композиції. На підтримку платівки нещодавно вийшов сингл «Gods Over Fear», записаний спільно з австралійською співачкою Сією. Днями Емінем представив тизер майбутнього кліпу.